Усе своє життя він присвятив розвитку хірургії у краї та допомагав хворим. Рідні та близькі знаного закарпатського лікаря Олександра Феденця кажуть, він був не лише вправним хірургом, а й справжнім патріотом свого краю. Та головне, боровся за життя кожного пацієнта. Лише від свідомого хворого можна чекати, розраховувати на співпрацю з лікарем. Він усе говорив, що лікар – це лише 50% успіхи на здоров'я у хворого, другі 50% залежить від самого хворого. 23 роки Олександр Феденець очолював хірургічну клініку при обласній лікарні. За вагомі внесків в розвиток медицини у медзакладі встановили пам'ятник на честь відомого хірурга. Запропонований проект бюста, який одобрений трудовим колективом лікарні. І, відповідно, наступив той час, коли цей бюст був виготовлений, і ми не приурочували ніякої дати, а приурочили її до дня його готовності, відкриття, на що згодилася і сім'я. На відкриття пам'ятника завітали рідні, близькі, колеги та учні. Останні пишаються тим, що мали честь вчитися азів хірургії у відданого улюбленій справі професора Феденця. А ще аспіранти Олександра Васильовича згадують, саме їхньому наставнику вдалося виховати справжню плеяду висококваліфікованих лікарів. У Олександра Васильовича не було багато в той час таких знаменитих вчених. Однак він зумів створити образ, він зумів організувати такий колектив, який в подальшому фактично перетворився у цілу плеяду відомих висококласних хірургів, вчених. Пам'ятник, присвячений Олександру Феденцю, виготовив відомий закарпатський скульптор Михайло Белень. Автор каже, над створенням бюсту працював близько 3 місяців. Утім, виготовити образ відомої постаті було не так просто. Питання у першу чергу йшло про те, щоб пам'ятник був скромний, але по змісту і по образу, тобто, щоб він був складний. І я думав над тим, як зробити цей скромний бюст, але щоб в обличчі у мене проглядалося не тільки лагідний, мудрий погляд цієї людини, а щоб його очі світилися про те, що ця людина дивиться у вічність. Я не знаю, як це мені вдалося чи не вдалося, але всі, хто бачили, і нинішні хірурги сказали ж так, що робота, принаймні, дуже серйозна. Крім того, музеї історії лікарні представили документальну експозицію, приурочену діяльності відомого хірурга. Гості заходу побачили унікальні фотографії, листи звернення від пацієнтів, а також особисті документи Олександра Феденця.